В Києві Інституту національної пам'яті була створена виставка «Спротив геноциду», яка розповідає про спротив, який діяв на Україні в 30-х роках ХХ століття, спротив голоду, спротив колективізації. Ця виставка до нас надійшла із Києва, але Буковина пережила голод 1946-47 років. Науковцями нашого музею зібрані свідчення, спогади людей, які пережили цей голод, і саме цими матеріалами і доповнена виставка, ну, на основі наших місцевих матеріалів. Ну і крім того, ми ще доповнили виставку книгами про голод, газетними статтями, які виходили в Україні та за кордоном. От, зокрема, журнал «Українка в світі» в Канаді виходив, але вони друкують дуже багато матеріалів про Голодомор, теж присвячено ціла вітрина цьому журналу. Ну і спогади. Це найбільші, найцінніші наші експонати.